Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. Плюс 303. Стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за минулу добу. Традиційно в лідерах Дніпро. Тут 211 випадків. Також нових інфікованих виявили в Кривому Розі, Нікополі та Новомосковську. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. А в Україні за добу 4385 нових випадків ковід. Найбільше у столиці, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській та Київських областях. На брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, кількість захворілих минулого тижня зменшилась через карантинні обмеження. Тому у січні їх посилять, адже після новорічних свят є ризик збільшення кількості інфікованих. В нас із року в рік ми спостерігаємо збільшення хворих на грип. Це сезонне підвищення кількості хворих на грип. Воно припадає, починається з кінця січня і лютий. Це така в нас спалах, тобто збільшення кількості хворих, суттєве збільшення хворих. Хворі на грип мають такі ж самі ускладнення дуже часто, як і хворі на COVID-19. І для нас дуже важливо підійти до цього збільшення кількості хворих на грип з максимально таким зниженням навантаження на медичну систему. Лише кожного шостого пацієнта можна зняти з апарату штучної вентиляції легень. Тому у лікарні Мечникова роблять все, аби хворі могли боротися з ковід без нього. Зараз у медзакладі 70 людей з коронавірусною недугою. 11 в дуже важкому стані, троє на апараті ШВЛ. До вечора в реанімації стане 13 пацієнтів. До лікарні везуть двох недужих з Кам'янського та Кривого Рогу. Медики кажуть, ситуація складна, хоч цифри і показують зменшення кількості нових захворілих. Однак число тих, хто занедужав, все ще переважає тих, хто подолав коронавірус. Тяжкі наслідки недуги. Люди з важким перебігом хвороби втрачають до 10 кілограмів ваги. Мають поганий апетит і часто впадають в депресію. І довго відновлюються. 100 коек дополнительно держим для того, щоб в случае високого підйому заболіваємості ми змогли людей госпіталізувати. Всі ці наші підрозділення, вони оснащені кислородом, лікарствами, які допомагають спасать тяжелых людей. Эти дополнительные 100 коек обязательно включатся в случае повышения заболевания. Ялинка на колесах. На автодромі в Підгородному більше 200 автівок утворили фігуру новорічної ялинки. Кожна чотириколісна була прикрашена ілюмінацією. Тож з висоти пташиного польоту фігура дійсно виглядала як яскраве новорічне дерево. Водії кажуть, хотіли зібрати якомога більше машин, щоб наблизитися до рекорду харків'ян. Цьогоріч вони подібним чином зібрали автоялинку з більш ніж 1000 автівок. Володарі найбільш оригінально прикрашених залізних коней отримали призи. Після флешмобу водії відправились у автопробіг містом. Солодкі презенти. У Кам'янському з новорічними святами привітали дітлахів, які мешкають у будинках сімейного типу. Не з пустими руками завітали очільник міста Андрій Білоусов та служба у справах дітей міськради. Кожній родині подарували солодощі та спортивний інвентар. Деталі у наступному сюжеті. У Кам'янському зі святами привітали дітлахів, які мешкають у будинках сімейного типу. У ролі чарівника з подарунками – міський голова Андрій Білоусов. У сім'ї Боровиків виховують 9 дітей – 6 хлопчиків та 3 дівчаток. Наймолодшому – 5 рочків. Кожен з дітлахів має заняття для душі. Батьки кажуть, коли збільшували свою родину, не вагалися. Дитинку потрібна сім'я. Вот это все предложение. То есть, если у детей нет семьи, им надо предоставлять семью. Завітали і в родину Кузьменків. Тут знайшли родинний затишок семеро хлопчиків і дівчаток. До гостей вони підготувалися, читали новорічний віршик. Розкажи нам, дедушка, як все ти йшов? Мальчиків і дівчат маленьких знайшов. Хоч я старий, на Антарктиді і метелі льот, завершив поход. Я шагав по світу ради малих діток. Було з попутнім вітром, много кілометрів. Зраділа подарункам і малеча родини Якимащенків. Нещодавно вона поповнилася 3 хлопчиками. Тепер тут виховують 5 дітей. У подарункових наборах – солодощі. А щоб діти росли здоровими, на додачу і шведська стінка. Ми привітали їх зі святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Бачите, що всі дітлахи були радісні. Як і всі діти, вони люблять отримувати подарунки. Бажаємо, щоб цих дітей і їх батьків, які взяли на себе дуже великі зобов'язання, щоб у них збулися їх мрії, надії, щоб вони були здорові, щоб ці родини мали можливість
поповнюватись, і ми будемо їм завжди раді вітати зі святами і приходити до них у гості. На сьогодні у Кам'янському 17 дитячих будинків сімейного типу та 19 будинків з прийомними дітьми. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Кривому Розі обвалилася будівля. Одна людина в лікарні, ще одна померла. Надзвичайна подія сталася у металургійному районі міста. Там зруйнувалося перекриття між першим поверхом та підвалом двоповерхової покинутої будівлі. З-під завалів рятувальники дістали двох безхатченків. Одного з них у тяжкому стані госпіталізували до травматологічного відділення першої міської лікарні. Іншого чоловіка знайшли вже мертвим. Тіло направили на судмедекспертизу. Наразі причина руйнації споруди встановлюється. У Дніпрі на привокзальній площі мікроавтобус збив пішохода. Інцидент стався близько 7 ранку. За попередньою інформацією, водій автівки рухався у бік центру міста, аж раптом помітив пішохода, який переходив дорогу в невизначеному місці. За словами кермувальника, він намагався уникнути зіткнення, проте чоловік відступив назад і в результаті потрапив під колеса. Постраждалого з травмою голови доправили до 16-ї міської лікарні. Состояние удовлетворительное. По диагнозу это ушиб мягких тканей головы и перелом головной кости таза. Его жизни ничего не угрожает, госпитализация отказана. Фатальне ДТП сталося в селищі Слобожанському Дніпровського району. Там водій лануса не впорався з кермуванням та врізався в опору мосту. Зіткнення було таким сильним, що чоловік загинув на місці. Рятувальникам довелося вилучати його тіло із понівеченої автівки за допомогою спеціального інструменту. Поліція проводить слідчі дії і встановлює обставини ДТП. Потрапила до ТОП-24. Директорка ліцею нових інформаційних технологій Кам'янського серед тих, хто цьогоріч отримав президентську стипендію. Жінка вже понад 30 років очолює навчальний заклад, який без перебільшення зразковий не лише на Дніпропетровщині. Як та чим живе ліцей, бачила наша знімальна група. Зразковий, сучасний та інноваційний. Саме так у міській раді Кам'янського характеризують ліцей інформтехнологій. Школа постійно розвивається, постійно зростає, і оці інноваційні проекти, вони дійсно дають результати. Ми бачимо, що зараз вчителі пишуть свої підручники. Вони презентують свій досвід і не тільки на рівні там нашого Кам'янського і області, а й на рівні України. Серед учнів у ліцеї чи не найбільше відмінників та медалістів, а викладачі пишуть підручники, за якими навчаються діти в Україні. У гуманітарному департаменті запевняють, все завдяки директорці Людмилі Збоєвій, яка змогла правильно організувати роботу. Цьогоріч президент України призначив їй державну стипендію як видатній діячці науки. Жінка каже, не очікувала, що стане на один щабель з професорами та кандидатами наук. Переконана, успіх ліцею – спільна заслуга. Вчителі і діти повинні розуміти один одного, слухати, підтримувати. Це такі дружні повинні за все бути стосунки, з розуміння. Ти не ментор, ти не вчиш назидательно, а ти повинен, щоб діти тебе зрозуміли і захотіли у тебе вчитися. Жінка очолює заклад від дня його заснування вже понад 30 років. Каже, увесь цей час педагогічний колектив намагався бути сучасним та давати дітям якомога більше можливостей для прояву талантів і здібностей. Перший у нас з'явився свій профілакторій, свій театр, який увійшов до театру з 7 театрів України, дитячих, кращих. Вистави працюють разом з досвідченими артистами, наші ліцеїсти. У нас свій художній салон, де виставляються і наші митці, і наші діти працюють. Свого часу тут першими запровадили комп'ютеризацію. Нині працюють у напрямку інформаційних технологій та відкрили STEM-клас. Це програма навчання, що охоплює природничі науки, техніку, творчість та математику. Ми отримали такий чудовий STEM-кабінет і датчики, які дозволяють проводити обчислювальний експеримент, моделі різних явищ, процесів, тобто можна розвивати дослідницькі здібності, можна виконувати різного роду експерименти. Ну, взагалі, це учням дуже цікаво. Користуємося і телефонами на уроках, коли це потрібно, коли заходимо в спеціальні програми і так далі. Користуємося цією дошкою, яка дозволяє
показувати презентації цікаві, дозволяє в інтерактивному режимі виконувати завдання. Як результат, високоуспішні школярів у ліцей запевняють, учні мають достатню підготовку, аби вступити до провідних вишів України, ба навіть Європи. Більш за все мені подобаються саме методи викладання наших вчителів, адже мені більш за все імпонує саме те, що вони прислуховуються до учнів, вони чують наші якісь пропозиції. Я кожен день дуже охотно ходжу до школи, тому що ми маємо таке прекрасне обладнання, завжди дуже гарно проходять уроки. Вчителі нас не напружують, але дуже прекрасно розповідають весь матеріал. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були новини на цю годину. Гарного та вдалого вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, даруйте оточуючим увагу та любов.